Вітаю, друзі! Пару днів тому я випустив відеоролик з коротким фактажем по діяльності ВО «Свобода» та деяким персонажам партії. Я згадав, як деякі свободівці працюють на ОПЗЖ та Росмірівців, та розповів про ракетирів та здирників у ВО «Свобода». Зокрема, про мера Конотопа Артема Семеніхіна, зріднившогося з агентом впливу Росії Андрієм Деркачем, та Володимиром Пилипейком з ОПЗЖ. І про двох чоботів Ігоря Мережниченка та Володимира Назаренка, що займаються рекетством та здирництвом, вимагаючи кошти у київських бізнесменів. Хто пропустив цей матеріал, посилання я дам в описі до цього ролику. І щоб не пропускати, просто підпишіться на мій канал. З приводу виходу ролику, все зазначене у моєму розслідуванні ще більше підтвердилось. У команді проросійської партії «Перемога Пальчевського» вплила дружина славнозвісного Ігоря Мірошніченка з ВО «Свободи», у якого наш персонаж, ракетир і здирник Володимир Назаренко, був помічником-консультантом на громадських засадах. Також, друзі, моє звернення до киян було почуто. Почала надходить велика кількість матеріалів по діяльності депутата з ВО «Свободи» Назаренка. І в першу чергу я буду розбирати ту інформацію, що має фактаж. Іншу я буду розбирати за можливості у свій вільний час. Отже, поїхали. В травні 2018 року Назаренко з 20 тітушками увірвалися на будмайданчик житлового комплексу «Парклент» в Солом'янському районі столиці. Тітушки були озброєні спецзасобами, травматичною та холодною зброєю. Вони розгромили майданчик, пошкодили будівельну техніку та завдали двом співробітникам тяжких фізичних ушкоджень. Це взагалі був повторний візит Назаренка до цього об'єкту. Перший був особистий, при якому останній вимагав у забудовника приміщення в 100 квадратних метрів в обмін на спокій будівництва. Про це повідомляв портал «Наш Київ». Про те, що для Назаренка немає закону, а він типовий рейдер та вимагач, свідчить те, що замість того, щоб визивати поліцію, звертатися до прокуратури, він з озброєними тітушками вдирається до приватної власності всупереч закону України, правам людини та бізнесу, та завдає шкоди простим робітникам, техніці та в цілому бізнесу. І взагалі бізнесу, який створює робочі місця, підтримує українську економіку, сплачує податки, з яких, до речі, сам Назаренко отримує депутатську заробітну плату. Але не тільки будівельними майданчиками цікавився наш герой. Його цікавить все, де можна по-швидкому зробити бабла. Вже в листопаді 2018 року «Геосокол» під керівництвом того ж Назаренко із зброєю захоплює штурмом один з найбільших ТРЦ Києва – «Оушен Плаза». Привід є, начебто російські зв'язки. Про те, що «Оушен Плаза» було придбано російськими Ротенбергами в 2012 році, не знав тільки якийсь зибіл. Але ця новина ні в 2014 році в розпал Революції Гідності, ні в інші роки не цікавила Назаренко. Аж допоки «Оушен Плазу» не виставили на торги. І для того, щоб знизити ціну, Назаренко зі своїм озброєним «Соколом» бере штурмом будівлю під гучні національні лозунги. Я ще раз нагадую, що йшов не 14-й, навіть не 15-й рік, а 2018-й. І захват ТРЦ зовсім мав не патріотичну мету, а комерційну. Знизити вартість в умовах рейдерського захоплення під керівництвом Назаренка. Друзі, лише уявіть, наскільки була знижена вартість подальшої купівлі «Оушен Плази», який відкат від цього отримав Назаренко, отримав за своє рейдерське захоплення. Про дотримання закону чинним депутатам тут навіть взагалі не йдеться. Йдемо далі. 2 липня Назаренко вдерся до кабінету Юрія Тація в департаменті містобудування та архітектури КМДА. Побив останнього аж до струсу мозку та знищив частину документів. Про це йдеться в протоколі кримінального провадження поліції. І де ж взагалі закон? Де ж та аваковська поліція? А ніде. Тому що закону для Назаренка не існує.
І вже на наступний день на засіданні постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства, яке відбулося 3 лютого, Назаренко вимагав виключення Святослава Кутняка з членів постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Для того, щоб одноосібно очолити контроль над питаннями землекористування, будівництва та архітектурі у місті Києві. Далі депутат від ВО «Свобода» Володимир Назаренко зламав мікрофон колишньому однопартійцю Святославу Кутняку, заважаючи розповісти правду про дії самого Назаренка на очолюваній посаді. Активіст Володимир Тищенко тоді писав, я зачитаю. Враховуючи сьогоднішні події на комісії ЖКГ, в діях групи осіб щодо депутата Київської міської ради Святослава Кутняка вбачаються ознаки складу злочину, передбаченого частиною 1 статтею 351 Кримінального кодексу України, а саме створення штучних перешкод у його роботі, що може каратися обмеженням волі на термін до 3 років. І ви думаєте, Назаренко поніс покарання? Яке там? Він тільки більше розійшовся, намагаючись залякати всіх членів комісії житлово-комунального господарства. Вже 13 лютого Назаренко очікує на свого колишнього однопартійця Олександра Чорнопищука і без будь-яких пояснень відкриває вогонь з травматичної зброї. І як би цинічно це не звучало, Назаренко не просто намагається якось його чи запугати, чи ще щось. Він робить 3 постріли і цілеспрямовано 1 в голову та 2 по тулобу. Друзі, вам не здається взагалі, що це замах на вбивство? Отже, Назаренко остаточно втратив відчуття закону. Статус рейдера та безкарність повністю затьмарила йому розум. А це тільки початок його кар'єри депутата. Попереду голосування до Верховної Ради. І навіть на цьому, на жаль, не можна ставити крапку. Адже вже 2 вересня цього року до Офісу Свободи завітала Нацполіція з офіційним ордером на затримання Назаренко. І як би іронічно це не звучало, але 3 поліцейських отримали тілесні ушкодження після вчинення спротиву працівникам поліції, прикриваючись, звичайно, депутатською недоторканністю Назаренка. А ось як виклав цю новину сам Назаренко на своїй сторінці Facebook. Його Сокіл, Правий сектор, Сі-14, Надкорпус, Геоцентурія та інші організації виривали з рук поліції Назаренка, не поважаючи закони України. Назаренка, який вчиняє рейдерські дії на ряд будівельних та інших компаній України. Тепер вони мають прямий кримінальний зв'язок. Назаренко, арешт якого не вдався правоохоронними органами, за підтримки своїх кримінальних організацій буквально через тиждень штурмує одного з найбільших забудовників Києва. 9 вересня цього року компанією «Інтергалбуд» на своїй сторінці було опубліковано звернення до президента України. У відкритому листі йшлося про дії псевдоактивістів, які вимагають кошти у розмірі 300 тисяч УЄ за кожний об'єкт будівництва, перешкоджаючи будівництву та завдаючи збитки репутації компанії. І якщо такі будівельні монстри просять допомоги у влади, то що взагалі можуть зробити маленькі будівельні компанії та приватні забудовники з діями такої злочинної організації «Назаренко»? Результатом таких наїздів стає банкрутство компаній, недобудова житла, і наслідок чого інвестори, прості люди, втрачають свої чесно зароблені кошти. Про це навряд чи цікавить рейдера Назаренка. І якщо говорити далі про будівництво, то всі ми, на жаль, знаємо про банкрутство такого велетня, як «Укрбуд», «Вайцеховського», крах банку «Аркада», скільки вкладників втратили свої кошти і як від цього страждає економіка України. Але таким, як Назаренко, цікава тільки власна нажива. І мало турбує те, що внаслідок рейдерських наїздів на будівельні компанії України зупиниться ще один гігант.
Лише уявіть собі, скільки вкладників втратять свої кошти. Проте навряд чи це якось цікавить нашого депутата. Друзі, попереду вибори, на які Назаренко має великі плани. Тому саме вам вирішувати, на які більш безглузді і жорсткі кроки піде Назаренко після можливого виграшу. Я ще раз наголошую, я в жодному разі не сумніваюсь, що є багато справжніх патріотів та добровольців в лавах ВО «Свобода», яких можуть використовувати в темну такі люди, як Назаренко. Тому маю надію, що мій матеріал відкриє очі адекватним людям, та вони зроблять свої висновки. В наступному ролику я розповім ще більше цікавих подробиць, згідно з якими нашим героям давно вже мусить зацікавитись прокуратура, НАБУ, СБУ та інші правоохоронні органи. Моя електронна пошта для надання інформації в описі до відео. Не забувайте підписуватись на мій канал та поширювати матеріали. Країна повинна знати своїх ворогів та антигероїв. Друзі, далі буде. Всім пока!